Хмельничанин Петро Мазур користується субсидіями на комунальні послуги не перший рік. Каже, аби не втратити допомогу держави, родина змушена економити. Я проживаю в приватному будинку, де є котел газовий, колонка газова і дві газові плити. Ми отримуємо кілька років субсидію. Старалися саме економити газ, щоб не втратити економію і не було боргів. Двомісячна сума заборгованості з будь-яких видів комунальних послуг відтепер є підставою для відмови у субсидії, кажуть в соцзахисті. Щоправда, стосується це лише тих родин, які вже нею користуються. Субсидія, якщо воно вперше призначається, то якщо в такого субсидента є заборгованість, то все рівно субсидія при наявності певних умов буде призначена. Це стосується оця норма в частині непризначення субсидії, не перепризначення. Це стосується старих призначених субсидій, які раніше були призначені. І з 1 травня, вже згідно чинного законодавства, ми маємо їх перепризначити. 6300 заявників області цього разу субсидій не отримали. Серед відмовників не лише боржники. Наприклад, там, що норми перевищують, плата перевищує там, за житлово-комунальні послуги. Ну, є таким, що відмовлено різні причини. Можливо, хтось здійснив покупку на суму більше 50 тисяч гривень за 12 місяців перед місцем звернення чи місцем перепризначення. Тобто є такі випадки різні. Субсидії на житлово-комунальні послуги можна відновити. На це дається кілька місяців. Якщо є заборгованість, то ми інформуємо, що в них є двохмісячний термін, протягом якого вони повинні погасити цю заборгованість або укласти відповідну угоду, і їм буде також ця субсидія перепризначена, вона буде їм поновлена з того часу, з якого була припинена. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.